На цих дитячих картинах мрії про подорожі, власний будинок та щаслива родина. Діти з Києва та окупованих територій представили свої роботи у столичному центрі соціальної реабілітації дітей з інвалідністю. У конкурсі «Я малюю мрії» взяло участь півсотні дітей. Наймолодшому учаснику – 4, найстаршому – 18. Продовжить Олена Царенко. Художник Валерій Франчук малює червоні маки. Йому допомагають хлопчики і дівчатка. Стиль митця – писати шпателем. Над картиною працювали усі разом, тому й назвали «Родина». Дітки дають розуміння свого великого значення для цієї землі. Вони творці. Вони творці, і це потрібно нам сприйняти і йти з ними всю дорогу, допомагаючи їм. Тому що їм дати тільки невеличкий поштовх, і зразу відкривається цілий світ, і вони його представлять. У дитячому містечку столичного центру реабілітації конкурс малюнку «Я малюю мрію». Свої роботи представили півсотні хлопчиків та дівчаток з інвалідністю. Серед них і 8-річний Дмитро Донченко. І от одну зі своїх мрій він намалював, це акваріум з рибкою, і ми відправили на конкурс. Не очікували, що це буде перше місце. Я навіть коли почула прізвище Діміна, я не почула, що це перше місце, просто почула, що мою дитину викликають для нагородження. І була дуже приємно здивована, і що це саме перше місце. Настав час для визначення переможців конкурсу. Жоден не залишився без подарунка. Члени журі – народний художник Валерій Франчук та представники фонду об'єднання світових культур. Вони нагородили усіх дітей фарбами, мольбертами, цінними призами. Серед подарунків були саме ті подарунки, які були намальовані дітьми. Тому максимально ми намагалися їх втілити. Дівчинка 16 років, у старшій групі зайняла вона друге місце. Намалювала дуже чудову картинку олівцем, карту світу та мрію її подорожувати. У дівчинки на малюнку був рюкзак, тому ми знайшли максимально схожий рюкзак, щоб подарувати її. Участь в цьому конкурсі взяло близько 50 дітей. Для нас це великий успіх і це дуже багато, оскільки ми молодий центр, ми працюємо лише 3 місяці. Батьки зголосилися відразу. Єдина вимога від наших педагогів і реабілітологів було, щоб діти малювали самі. І подивлячись на ці картини, ви можете побачити, що діти малювали самі. 11-річного Ярослава ДЦП. Його мати каже, малювати хлопець почав з 3 років. Єдине бажання – хлопчика стати на ноги і подорожувати. А на дитячому малюнку – корабель мрії. Я люблю кораблі. А яка твоя мрія? Ходить. Діти з інвалідністю з Києва та окупованих територій надіслали свої роботи у центр. За кращі малюнки голосували у соцмережах. Приз глядацьких симпатій отримав 9-річний Максим Войтко. Найменшому учаснику конкурсу лише 4 роки, найстаршому – 18. Олена Царенко, Дар'я Іванчук. Новини культури.